Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, продовжуємо епопею з цим культиватором. Я в минулому відео не сказав, прийшло приблизно плюс-мінус один день, місяць. От 20 квітня я клав на вкорінення, запускав цю шкілку, якщо я не помиляюся, там точно треба подивитися по записах. То пройшов місяць і один день одної шкірки, місяць і рівно місяць іншої шкірки. Ну то вже там один день плюс-мінус, я не думаю, що має велике значення. Значить, я думаю, за місяць мало бути б якийсь по-любому результат і кращий, чим на цьому, чим в минулому році навіть. Але бачите, щось в мене пішло не так, щось воно в мене не вийшло. З першим культиватором все, бачите, тут пусто, я вже нічого тут не роблю, вже буду чекати до наступного сезону, якщо все буде добре. Прийняв все-таки рішення я вчора вночі висадити в теплу грядку, я пізніше вам покажу відео. Сьогодні я вам покажу, що в мене з цього вийшло, і я думаю, якщо ситуація така ж сама, то прийдеться приймати таке саме рішення. Бо навіть отут видно, ви бачите, от брунічки вже на старті. І сидіти, тримати тут ще тиждень-два, ну не знаю, чи є сенс. Я ще таке не практикував, тому наскільки знаю, що воно мало бути вже за 20 днів гарне коріння і висаджувати в контейнери і далі там розвиватися коренева система. А тут вже місяць пройшов і така ситуація, тому не знаю. Але хочу зауважити, що саме оця, якщо ця шкілка була у мене все гарні, ви самі бачили, лоза гарна, все видрився, все як має бути. Там я на них покладав великі надії, на ті сорта і форми, і те, що мало вкорінитися, то тут це більш якби експериментальний варіант. Тут лоза, я хочу вам сказати, зрізана була вже з вершечків, половина з них, наскільки я зрозумів, тут лоза з пасинків, тому тут чисто такий вже варіант більш експериментальний. Підписався на це в плані тому, що хотів сам подивитися, чи така лоза може вкорінитися і в майбутньому зрозуміти, чи воно варто з цим гратися. Це чисто так для себе свій досвід. Плюс тут всі сорти і форми, які тут є у цій шкірці, в мене ще таких немає. Тобто, якщо в мене все вийде, то я в цьому сезоні досить сильно збільшу свою колекцію з цими сортами і формами. Але таке, це поки не побачиш цю грону і не попробуєш смак цього винограду, це ще таке. Як кажуть, вилами по воді. Я навіть не називаю всі сорти і форми, які в мене є, і що я тут висаджую, тому що для мене є сенс про це говорити, коли вже я можу попробувати ту ягідку. А коли воно ще таке, це, знаєте, це як та теляще у цьому, у животі у корови. Ще кажуть так, старші люди кажуть, приказка така, теляще не вродилося, а воно вже їй вже кажуть, як вона має жити. Ну, от якось так. Тому має така позиція. Не знаю, все правильно. Ну, для мене так зручніше. Я так звик, і мені так проще вже говорити про сорт чи форму вже тоді, коли є якийсь результат. А поки воно ще як на стадії молодого, то про це ще нема про що говорити. Тому все, не буду вас затримати, так що це залялякався. Дивимося, що там є, і вам обов'язково покажу. Неважно, який там результат. Ви самі вже знаєте, що я показую як і добре, так і не дуже. Все. Давайте, приступимо до роботи. Значить, дивіться, що в мене тут вийшло. Ось яка ситуація. Ось. Тут коріння, калус, капець який великий. Ось тут такі корінчики. Ну, результат не фонтан, я вам скажу.
Але якщо взяти за 100%, то приблизно коренилось у мене, думаю, десь 5% от у цьому кільчеваторі. Ось така ситуація з цієї всієї кучки. Якщо взяти знову за 100%, то тут десь 98% всієї лози є калос і є набухші, як ви бачите, і вже от корінці мають проростати, але вже і бруньки дуже великі. Тобто вони вже відтягуються. Чи є сенс тут тримати, знову ж я не знаю. Звісно, що вам сказати, не знаю, така ситуація, я ще не був в такій ситуації. Це, звісно, я там даю ці корінці, зараз висаджую у контейнер, і далі вони будуть в контейнері далі рости, корінюватися. Ну а це, мабуть, все ж таки я йду так само робити, як і у першому варіанті, все висаджую вже в теплу грядку, і хай воно собі там ціле літо вкорінюється. Якщо взяти цю лозу в цьому другому кільчеваторі, значить, хочу звернутися до автора каналу Виноградник з нуля. Йому було цікаво, якість, наскільки ця лоза жива, то вам хочу сказати, що якщо взяти знову за 100% цю всю лозу, то приблизно 99% цієї лози вона жива, всі бруньки прокинулись і всі йдуть, як кажу, турист. Тому ось така ситуація. Який був тут нюанс з цим кільчеватором? Значить, дивіться, що китайці тут підсунули трохи жабу. Я не думаю, що це вплинуло на якість вкорінення, тому що як у першому цьому кільчеваторі, так і у другому ситуація практично одинакова. Приходжу я один вечір, бо я кожен вечір приходжу я один вечір до цього кільчеватора, дивлюся на табло, висвічується 60 градусів температури. Думаю, це піпець, зварилася ця лоза. Ставлю я свій ось такий перевірений вже ось такий градусник. Ось такий градусник перевіряю я. Температура ґрунту, ось цей торфу цього кільчеваторі 13 градусів тепла. Тобто, з одної сторони стало легше, що не зварив, а з другої сторони розумію, що холодно та немає ніякого розвитку. Значить, почав клацати, почав пробувати, почав робити аналіз цього датчика. Значить, накрився датчик температури. Саме ось цей датчик, зараз вам покажу. Ось він почав погано показувати, ось цей датчик температури. Накрився, він почав погано показувати, і реле, звісно, не відпрацьовувало по нормальному, як би мало бути відпрацювати. Одним словом, замінив я цей датчик, в мене було під рукою такий самий датчик. Замінив я його і ситуацію виправив. І далі пішов нормальний вже процес. Значить, добре, що в мене був цей датчик, а якщо, наприклад, я би на це розраховував і був, наприклад, як вам сказати, замовлення би люди чекали від мене, що я маю коренити, маю їм продати, а тут такий прикол. Я би, наприклад, не прийшов декілька днів сюди, то, думаю, був би результат печальним. Тобто, якщо взяти, що от лоза тут стоїть все гарно, все як має бути, кажуть, під замовлення все, то було б печалька. Тому кільчеватор це так само, як і біля води, потрібно ходити і спостерігати і контролювати процес. Це не так, що запустив і все, і забув. Так само я контролював вогкість цього субстрату і також контролював постійну температуру. І от яка ситуація в мене сталася, що цей один датчик накрився. Тому рекомендую, якщо ви запускаєте цю шкурку, також постійно за нею спостерігати. І добре було б, що у вас, якщо ви робите, наприклад, під замовлення якісь саджанці, то добре було б, щоб у вас був якийсь запасний варіант в разі ось таких приколів з такими цими датчиками. То ось такий основний момент, що от прибор підвів. Потім, коли я вже почав розбирати
ось оцей датчик і цей датчик, то як виявилося, що цей датчик, це мій перший датчик, набагато якісніше зроблений, ніж цей. Це Китай, але добрий Китай виявився, а це Китай якийсь підроблений Китай. Так що майте це на увазі, що навіть ці датчики бувають з такими нюансами і бувають вони різні, хоча вони по конструкції, по вигляду вони одинакові. Тобто є якісний Китай, а є поганий Китай. Так що зверніть на це увагу. І добре було б, якщо ви це професійно займаєтеся, мати щось, як кажуть, на заміну, в разі чого. Оце я хотів з вами поділитися. Ну все, значить сезон з кільчеватором закінчився, все, більше я нічого не роблю. Уважно почитаю ваші коментарі, що ви тут мені скажете. І зроблю якісь висновки, зроблю аналіз і можливо поміняю свою точку зору стосовно кільчеватора і такого укорінення. Подивимося, цей час покаже. Все, вам дякую, що ви мене підтримуєте, дякую, що ви мене коментуєте, дякую, що дивитеся мій канал, що витрачаєте трішки часу на це, що я вам показую, стараюся не затягувати відео, все. Будьте здорові, до наступних відео, далі буду розповідати, далі буду показувати, що в мене з цього виходить, як воно, який у нього далі в майбутньому розвиток. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, а саме головне, бережіть своє здоров'я. І все буде добре.